Доброго дня! А підскажіть мені, будь ласка, з якого дерева виготовлена ця гітара? Вітаю! Електроакустична гітара Alpha Beta, модель WG150EQ, виготовлена з таких матеріалів. Верхня дека з ялини, а нижня дека та обичайки з сапели. Матеріал грифа катальпа. Ха! А скільки ладів та яка мензура інструменту? Добре запитання. Гриф має 21 лад, а мензура стандартної дредноут-гітари, тобто 41 дюйм. Хо! Скажіть, будь ласка, а які особливості саме цієї гітари? Ну, по-перше, гітара Alpha Beta має надійний корпус та ще й кантами з ABS, які надають корпусу міцності і захищають торці деки від пошкоджень. Гітара має виріз, що дає зручність при грі на верхніх ладах. У корпусі гітари вбудований звукоснімач та преамп, щоб підключити до комбіку або іншої апаратури звукопідсилювання, наприклад, портативної колонки. Так, добре. А підскажіть мені, будь ласка, а який преамп саме у цієї гітари? У гітару вбудований якісний преамп з 4-смуговим еквалайзером та функціями Boost і Presence. Живлення преампу від крони 9 вольт. До речі, підключення можливе двома конекторами. Несиметричний джек 6,3 мм або симетричний XLR MV. Звучить дуже гарно. Слухайте, а скажіть, будь ласка, а що входить в комплект? Отже, за ту ціну, яка вказана на сайті, а також безпосередньо в магазині, ви отримаєте гітару, а також файний чохол в подарунок з 5-мм ущільнювачем. Та чи зможуть мені поміняти струни, бо я це, може, і не дуже вмію? Звісно, наші менеджери допоможуть вам з будь-якого питання, навіть з цього. Тому чекаємо вас за адресою місто Київ, вулиця Солом'янська, 5, та у місті Львові за адресою вулиця Модеста Менцинського, 3. Вау! Супер! Скажіть, а чи можу я послухати просто зараз, як звучить ця гітара, бо я живу в іншому місті? Ну, звісно.